Служба безпеки України встановила місце знаходження і затримала ще одного ворожого коригувальника у ході контрдиверсійних заходів у звільнених районах Сходу України. Зловмисник наводив російські ракети на військові та стратегічно важливі об'єкти на Харківщині. За даними слідства, поплічником загарбників виявився мешканець Донеччини, який збирав та передавав розвіддані бойовикам терористичної організації ДНР, яка входить до складу окупаційного угрупування на східному напрямку. За вказівкою кураторів, він здійснював фото, відеофіксацію місць розташування підрозділів сил оборони, військових та важливих об'єктів критичної інфраструктури та передавав їх точну геолокацію. Отримані відомості коригувальник передавав через зв'язкового. Ним виявився бойовик терористичної організації ДНР, який входив до складу окупаційного угруповування на східному напрямку. Для комунікації використовували заздалегідь відпрацьований телеграм-канал. Під час обшуку за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами листування з окупантами. Наразі слідчі СБУ повідомили коригувальнику про підозру за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто за колабораційну діяльність. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Заходи з викриття зловмисника проводили співробітники СБУ Черкаської та Харківської областей за процесуальне керівництво органів прокуратури.